фасує, хтось нарізає, хтось підсушує скипки хліба. В харчоблоці одного із смілянських садочків кипить робота. Тут всі працюють злагоджено і відповідально. Малюки наразі дошкільний заклад не відвідують, тож працівники взяли на себе волонтерську місію. Щодня фасують харчові набори для людей, що тікають від війни. Необхідніше для людей – це ми ложимо консерва, печення, чай, кава і гарячий кружка. Ага, є. Там, де вони можуть бульйончик да, бульйон, да, бульйон, да. Водичка, і сахар, водичка, да, сахар і салфетки. Тобто все продумано, все да, до дрібниць. Ну, для першої необхідності. Да. Продукти харчування для збирання сухпайків приносять всі сміляни. Їх збирають по різним навчальним закладам Сміли і приносять цим бджілкам-фасувальницям. Запевняють, збирають із любов'ю і турботою. Адже дуже хочуть підтримати тих українців, що опинились у біді через військові дії. Наш дитячий садок готує пайки для переселенців, евакуйованих осіб із гарячих точок нашої України. До пайків, як ви бачите, готується мінеральна вода, чаї, паштети, тушонки, сахар, консерви, сало, тобто продукти першої необхідності. До пайків приносять працівники освіти не тільки нашого закладу, а усієї Сміли. Це і дошкільні навчальні заклади, і заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти. Тобто вони у своїх закладах формують ці пайки, приносять, і ми потім їх передаємо на железну дорогу. Вже ми передали 200 пайків. Сьогодні теж планується 150 пайків для нужденних людей. Ті, що пересуваються залізницею, так тікають від війни? Да, так, тікають від війни. Тобто вони всі потребують допомоги. І освіта міста Сміли небайдуже до цього віднеслася. Тобто ми все робимо для перемоги. Все буде Україна. Господині не тільки фасують у харчові набори продукти тривалого зберігання, а й самі підсушують хліб, щоб раптом не зіпсувався, доки дійде до адресата. Це екотурбинка, як раніше, все свіженьке, підсушено, хрустке. Дівчата твердять, хоч вже і трохи стомлені, та готові працювати у такому темпі й далі. Бо розуміють, на тих, хто зараз у тилу, лежить відповідальна місія підтримки тих регіонів, які опинились у зоні бойових дій. Всі разом вірять у найшвидшу перемогу. Тоді вже із радістю повернуться до своєї звичної роботи – опікуватися смілянськими малюками.